Мої вітання усім глядачам 12-го каналу. Ми працюємо для вас наживо і маємо дуже оперативну інформацію. От, власне, сьогодні, 15 червня, від ранку тривало засідання виконавчого комітету Луцької міської ради, ну і вже маємо рішення про ті важливі зміни, які стосуються саме вартості проїзду у маршрутках. Тож будьте з нами. Попереду маємо понад 20 хвилин розмови із Борисом Смалем. Він директор департаменту економічної політики Луцької міської ради. І одразу з місця роботи до нас на ефір в обідню пору. Мої вітання вам, пане Борисе. Вітаю. Недарма сказала, що було засідання виконавчого комітету, і стосується воно рішення вартості маршруток. Ось доручаю вам озвучити цю інформацію, яка тепер вартість становитиме проїзду саме у маршрутних таксі міста Луцька. Від завтрашнього дня вартість такого проїзду буде 14 гривень. Думаю, особливих коментарів в зв'язку з чим це трапляється не потрібно. За останній місяць більш ніж вдвічі виросла вартість пального. От якщо в діючому тарифі, який ще сьогодні, пальне закладено, вартість пального закладена 27 гривень, то реально на заправних станціях зараз 58-62 гривні, як де. Зрозуміло, що такий ріст не може не відобразитися на вартості проїзду. Крім того, всі складники, які обслуговують рух і мають прив'язку до доставки або до валюти, я маю на увазі там масла, акумуляторні батареї, шини, вони теж пішли в ціні від 30 до 45%. Все це в комплексі змушує нас піднімати ціну, аби не запобігти транспортному колапсу в місті. Взагалі, лучани не знають, можливо, то я зараз повідомлю про те, що останніх тижня три перевезення в Луцьку відбувається тому, що там ми, по суті, слізно просимо перевізників вийти, пропрацюйте собі в збиток, аби тільки був транспорт в нашому місті, що і відбувалося останніми днями і тижнями навіть. Тому ті негаразди, які були пов'язані там з меншою кількістю транспорту в вечірній час або з нерегулярними перевезеннями, вони саме цим були викликані. Ну і поряд з цим відсутністю чи там дефіцитом пального, з проблемою з заправками. Тому от від завтрашнього дня я сподіваюся, що в зв'язку з підняттям вартості перевізник зможе працювати хоча б з більш-менш там адекватною рентабельністю, і тоді перевезення покращиться. От ви знаєте одразу, як довго триватиме така ціна? Чи вона буде встановлена до завершення воєнного стану? Ми знаємо, що він як продовжений парламентарями до 23 серпня, бо я знаю, що тут є певні регулятивні моменти, які внесли якраз під час рішення виконавчого комітету. Оці переговори з перевізниками одночасно супроводжувалися переговорами з державними регуляторними службами щодо того, як правильно військовий час тариф піднімати. І ми прийшли до висновку, та інші міста те саме в себе зараз роблять, встановили такий тариф до закінчення дії воєнного стану, і протягом департамент економічної політики тим же рішенням отримав доручення впродовж 2 місяців після завершення воєнного стану внормувати тариф, тобто провести регуляторну процедуру, встановити такий, який буде на той час економічно обґрунтованим. Так і буде відбуватися. Тобто, фактично, ми собі уявляємо, що ще до 23 жовтня, фактично, ну, якщо 23 серпня у нас завершується воєнний час, тобто ще плюс 2 місяці, до 23 жовтня орієнтуємося, ще буде тривати тариф, такий, який буде діяти нині. Такий тариф. Ну, єдине, там корективи можуть бути, регуляторна процедура, вона, ну, не настільки точно передбачувана, в межах там 1,5-2 місяці, тому ми там з запасом взяли, якщо вона за 1,5 місяця вдасться провести, тому що це, там громадські слухання, наприклад, включаються. То в залежності від того, як швидко вона буде проведена, можливі там коливання в межах 2-3 тижнів. Не в більшу сторону. Не в більшу сторону. Буде переглядатися. Ви крайній випадок назвали. Дивіться, момент такий, що стосується пільговиків, студентів і учнів. Яка вартість тут проїзду? Залишається 50% від нової вартості, як і було раніше. Тобто Я про маршрутки. 7 гривень. 7 гривень буде для учнів проїзд. Все, що стосується валідації, вона тут залишається. Тобто ми собі розуміємо, що ми маємо поповнити карту CityCard, щоб скористатися або безконтактною карткою, яку можна прикласти до валідації і проїхатися в маршрутці. Тут ще якісь будуть зміни з цим? Ні, абсолютно.
Це буде працювати система автоматичного обліку, оплата буде працювати так само, як і працювала, автоматично буде зніматися нова вартість. 14 гривень. Так. Ще сьогодні до 23-ї години до комендантської можна їхати по 8 гривень. Можна. Правильно? А вже від завтра. Як от ви говорили про цю ситуацію, що до цього часу фактично перевізники, знаєте, собі в мінус виходили на маршрути, аби забезпечувати життєдіяльність нашого міста. Скільки ось умовно це було маршруток? Ми зараз будемо порівнювати з кількістю тролейбусів. Плюс-мінус. Що володієте інформацією? В межах 80 кількість тролейбусів, ну там в межах 35 виїжджало. Ми після того, як отримали нові тролейбуси, старалися левову частину перевезень забезпечити саме новими, в зв'язку з тим, що вони економніші. Але, ну, продовжуючи ваш там коментар, є розпорядження міського голови щодо того, щоб випустити максимальну кількість технічно справних тролейбусів, тому від 42 до 52 найближчими днями, от завтра вже буквально 40 буде виїжджати, для того, щоб не тільки збалансувати, а підстрахувати можливі збої з рухом автотранспорту якраз тролейбусами. Там, де є, звичайно, тролейбусна мережа. Тому що не скрізь є, і ми знаємо, що люди хочуть контактну мережу, але ми розуміємо, що сьогодні це не на часі прокладення нових контактних мереж. Там сьогодні є ряд обмежень навіть з платежами з бюджету. Не за все можна заплатити, за те, що хочеш. На ЛПЄ, на комунальні підприємства? Ну, не тільки, в тому числі. В тому числі для проведення контактних мереж зараз навіть немає можливості цього, фінансової можливості, навіть неможливості, процедури, як це можна зробити. Яка вартість залишатиметься вартості проїзду в тролейбусі? От цікаве і правильне, вчасне запитання. Зараз ми будемо дивитися, як розподілиться пасажиропоток. Чому? Ну, є така підозра, що в зв'язку з подорожанням з 8 до 14 значна частина пасажирів, ну хоча б частина пасажирів, перейде на користування тролейбусами. Так. Що зараз відбувається от, по оплаті за тролейбус? Реальна собівартість, ще довоєнний час, це було 11 гривень. Пасажир-платник платив 6, решта доплачували з бюджету. Я неодноразово, міської ради, міської ради. Я неодноразово лучанам це наголошував, що нерентабельні перевезення електротранспортом. Зараз в зв'язку з подорожчанням, як я говорив, там паливомастильних матеріалів, наприклад, які в тролейбусах теж використовуються, запчастин, які в тролейбусах використовуються, з рівня заробітної плати, а заробітна плата платиться працівникам тролейбусного депо. Реальна собівартість вже більше 11 гривень. Якщо ми будемо цей баланс, чи вірніше дисбаланс між оплатою пасажиром і реальною вартістю ще тільки збільшувати, то настає момент, коли бюджет цього не може витримувати, тобто ми за щось інше вже платити не зможемо, там школи, лікарні і таке інше. Ясно, що цього допустити не можна. І в діючому тарифі, ну от найбільш можливі, можливий цей дисбаланс витриманий був і оплачувався з бюджету. Зараз він розривається вже в бюджет і не може таку частину оплачувати. Але якщо частина пасажирів, які платять, не пільговиків, перейдуть в тролейбус, то тоді це може бути компенсовано оплатою цих пасажирів. Якщо тих пасажирів буде така кількість, що не треба піднімати тариф, а ми залишимо розрив у цих межах 5 гривень, то нічого не буде відбуватися. Зараз 6 гривень, правильно, в тролейбусі? Так, а собівартість? 11. Ну, там, собівартість зараз в районі 15 вже. Це, щоб, тому що 11, ну, вона була в лютому. Умовно 5 гривень завжди до цього часу, до війни, закладали на оплату вартості наперед, фактично з міського бюджету. Ну, це відбувається, мають глядачі розуміти так, що якщо, наприклад, вартість проїзду одного тролейбуса на лінії, ну, в день, давайте візьмемо, коштує там 5 тисяч гривень, так? От. Але 4 тисячі гривень чи 3 тисячі гривень заплатили пасажири, то бюджет доплачує 2. Якщо пасажири заплатили 4 тисячі, то бюджет доплачує 1. Тому від кількості пасажиропотоку залежить, скільки бюджет платить, ну і залежить від того, наскільки добросовісні пасажири. Тобто валідуються вони чи ні. Готівки немає, ніяких інших поступлень на підприємство електротранспорту, крім електронна оплата, зараз не існує. Тому ми всі разом, це стосується і автотранспорту теж, я про лучан зараз говорю, ми всі разом маємо можливості втримувати ці тарифи. Тому ми от закликаю теж це робити акуратно і, ну, справедливо. Дивіться, ну от ще один момент, а хто платить за пільговиків?
Тому що монетизації пільг як такої їх немає, ви знаєте, що така була норма. От як зараз? Ну, за пільговиків якраз частину коштів платить платний пасажир, а частину доплачує міська рада. Ну, тому що пільговик, коли повернення їде... Повернення з державного бюджету ж немає. Немає, і та я не пам'ятаю, коли воно було. Ну, при мені точно такого не було. Колись було таке. Не знаю, чи тепер воно буде коли-небудь. Ну, звичайно, це зовсім інша тема. Якщо держава оголошує пільги, то вона не має казати, що я оголосила, ви платіть. Так. Хоча зараз так от відбувається. Тому за пільговика платить платник і доплачує міська рада з бюджету. 50 на 50 плюс-мінус. Ну, теж залежить від кількості платників. Ну, якщо зайшло два пільговики і два платники, ну, то заплатило два за двох. Якщо зайшло два пільговики і один платник, то він один за двох заплатив, решта доплатила міська рада. Як ви думаєте, так, коли можна буде проаналізувати ситуацію, як вирівнюється цей пасажиропотік, от як ми вам намагалися пояснити, що частина собі обере маршрутки по 14 гривень, частина лишиться на тролейбусах по 6 гривень, але тут, знову ж таки, підняття вартості ціни на тролейбусний проїзд буде залежати від того, якось вирівняться кількість. Як ви думаєте, два тижні, три тижні, місяць має пройти? Раніше це було півтора-два місяці. Ну, попереднє зростання цін, якщо ви спостерігали, то, як правило, зростання цін на автотранспорт, а через місяців два на електротранспорт. Так от рівень зростання на електротранспорт, це був той період, який був для обстеження. Але тоді зростання було на автотранспорт, ну, там, в межах гривні півтора-двох. Зараз такий стрибок, то я думаю, що реальний розподіл, новий розподіл пасажира відбудеться в межах двох тижнів. От це той період, протягом якого ми вже можемо щось аналізувати, наскільки збільшилось там пасажирів, наскільки зменшилось тут. Дивіться, от я буде попередня історія, просто статистика показує, що буде такий, таке коливання перших кілька днів, сильно велике. Дуже багато піде пасажирів в тролейбус, потім вони перерозподіляються назад, тобто люди передумують, бачать, що так, там, можливо, комусь все-таки краще, бо там до тролейбуса треба далеко йти або два рази пересідати. І от в межах двох тижнів я так прогнозую, що цей показник вже буде адекватний і на нього можна спиратися при оцінці собівартості перевезень тролейбусом. Дивіться, я знаю, що є в маршрутні таксі, вони такі значно більше, це комфортні автобуси, які ми бачимо по місті, такі сині, і вони їздять на газу. Тобто тут інший принцип заправки цього автотранспорту. Тут вартість теж збільшилася. Газ по 42 гривні. Трішки дешевше, цих автобусів, якщо я не помиляюсь, 6 штук. Тобто вони в одного з перевізників. Вони абсолютно не створюють ніякої картини руху. І на витрати вони перевізника цього ніяк не впливають. Інша справа, що отой період, коли перевізник їздив в збиток, він, я не знаю, чи були прибутковими ці автобуси на газу, через те, що вони посилалися на різні маршрути. Але це, якщо там і був прибуток, то він частково компенсовував збитки на левовій частині інших транспортних засобів, які їздили на диспаливі. Тому і надалі вони така кількість не будуть робити погоди. Ну і ми маємо всі з вами розуміти, що якщо буде попит на газ, то ціна росте, газу теж. А ціна газу, ось якщо я не помиляюся, від літа минулого року до війни зросла втричі. Тобто плюс-мінус ми мали 16-17 гривень. І газ, до речі, порівняно з диспаливом та ціною на 95-й бензин, зріс втричі найбільше. Ціна його зросла. Я повернуся до засідання виконавчого комітету, тому що відстежувати в період війни ми його не маємо. І журналісти теж не можуть долучитися до нього онлайн, щоб дивитися, що перевізники говорили, як вони аргументували, чи була підтримка з боку членів виконавчого комітету. Ось поділіться враженнями. Ну, перевізники розмовляли не на засіданні виконкому, тому що їх там не було, але переговори з перевізниками велися, звичайно, департаментом економічної політики, відділом транспорту до засідання виконкому на етапі розрахунків і формування тарифів. Перевізники вони хотіли навіть 15 гривень. Перевізники хотіли 16 гривень. Зараз я мушу сказати, що їх вимоги обґрунтовані. Якщо відверто, то 16 гривень – це в два рази більше, ніж було 8. А пальне зросло, тільки пальне зросло більше, ніж в два рази. Ну, вдалося в результаті цих переговорів погодити ціну 14, виконком її підтримав. Одноголосно? Всі присутні за проголосували. Я не пам'ятаю, чи всі були, але всі присутні за.
Дивіться, ось ще один момент. Наскільки вплине підняття ось вартості в маршрутках? Ми розуміємо, що є і вартість дизпалива, яка зросла, на інші тарифи, які стосуються перевезень комунального транспорту. Зараз не про Луцьке підприємство електротранспорту, а загалом. Ну, маємо розуміти, що всі послуги, на надання яких використовується паливо, дизпаливо чи бензин, повинні зрости, тому що тепер зросло дизпаливо. В жодного надавача комунальних послуг не було рентабельності, ну там в межах 50%. Тобто заробляв багато, тепер будеш заробляти мало, але все одно будеш заробляти. Або хоча б в нуль будеш працювати, бо ти ж комунальне підприємство. Такого не було, ми жодного разу в жодному тарифі не допускали якихось там надприбутків. Комунальні підприємства ведуть себе завжди так, щоб в основному от всі комунальні послуги, всі підприємства, які надають комунальні послуги, різні комунальні послуги, були збалансовані так, щоб в загальному ми отримували там або невеликий плюс, або хоча б ноль по всьому комунальному господарству. До чого я веду? Ну, якщо там, наприклад, Луцьке підприємство електротранспорту збиткове, то два інших чи три інших, які надають послуги, там, наприклад, комунальне підприємство Ласка, Луцькі ринки, Водоканал, вони своїми прибутками покривають ті витрати. От так воно балансується в нашому місті, і так і буде зберігатися надалі. Ну, наприклад, сьогодні, да, сьогодні розглядали паралельно тарифи на спецкомунтранс. Підприємство спецкомунтранс оптимізувало свої витрати, змінило форму оподаткування. В результаті пішло зменшення тарифу, але зросла вартість палива, диспалива, яке є, ну, теж визначальним фактором, тому що ці машини їздять, збирають сміття, везуть його на сортувальні лінії, на сміттєзвалища. Так от, оце от зменшення і збільшення збалансувалося так, що в результаті там ціна виросла послуга, якщо не помиляюсь, на гривню з копійками, чи півтора гривня давайте. Тобто лучани не настільки катастрофічно відчують оце зростання. До чого я веду? Ну, дивляться комунальні підприємства зараз, де можна зекономити, щоб зменшити тариф, в зв'язку з зростанням от такого показника, як дизпаливо. І так ведуть себе всі. І Луцьке підприємство. Тут теж проблема, я знаю, наскільки є, тому що вартість навіть тієї самої солі, от ми говорили з Віктором Боменюком в нашому ефірі, зросла з 6 гривень, з якої, до речі, можливо, чули наш ефір, з 6 гривень за кілограм солі, якою знезаражували воду у місті Луцьку, зросла вартість до 21 гривні для того, щоб тонну солі закинути в наші мережі і провести так зване натрій-гіпохлорид, створити для того, щоб вода була безпечна. Це ж теж мінус виходить. Звичайно, мінус по якраз водоканалу. Ну, є в нас там розуміння з директором про те, що, напевно, треба просто фінансові плани відкоректовувати цього підприємства, які будуть діяти далі впродовж цього року. І ми вже почали в цьому напрямку роботу, тому що будуть відхилення там більше, ніж 10%. Звичайно, це теж вплине на тариф, але якісь цифри зараз назвати я ще не можу. Тариф, тому що формує ж не міська рада. Не міська рада. Це в будь-якому випадку буде відображено в тариф. Не може бути, коли щось подорожало, ну, ми на рівні там побутового споживача маємо це розуміти, що якщо якщо ми орендуємо квартиру і подорожчала вартість комунальних послуг, значить ми більше платимо за квартиру в сумі. Оце приблизно так само відбувається і тут. Просто ці числа, цифри ще не пораховані, наскільки там це збільшення вартості солі, і не тільки ж солі, там теж паливомастильні матеріали, там заробітна плата, наскільки це вплине на тариф. Україна єдина в розумінні того зараз, і Луцьк як частина України, що в нас війна, яка, ну, вкрай негативно впливає на економіку. Тому ми маємо всі зжатися і, ну, тут бути більш дружними, аніж розповідати чи пробувати коментувати на зразок того, а чого там от десь в іншому, в когось не так. Ну, та чому така висока ціна? Якщо є аргументи спеціаліста, який може порахувати і сказати, дивіться, тут ви помилилися, тут неправильно, візьміть, я вам покажу, де помилка, то тоді... Це я вам покажу, де дешевше заправити машину. Да, як дешевше, де дешевше, де ви там неправильно розрахунки провели. Це є конструктивна розмова, до якої ми готові і будемо вислуховувати такі коментарі чи такі пропозиції. Більше того, ми це робили, ну, міста між собою спілкуються. До речі, з приводу міста, ось дивіться,
Володимир-Волинськ, Нововолинськ. До речі, щодо Нововолинська, там з 5 гривень здорожчає на 10, і Володимир-Волинськ здорожчає на 10 гривень проїзд у маршрутках. Яка ситуація взагалі, ось якщо моніторили по містах України? Що говорять? Київ 15, Полтава 15, Чернівці поки що 10, розглядають підвищення, Львів 15, Івано-Франківськ 10, Одеса 10, в Сумах зараз 10. От такі цифри, які в мене зараз з собою є станом на сьогодні. Але мені здається, що де-не-де ще є старі цифри. Старі, є, ну, я, так, в мене є така детальна таблиця, от, де я називаю, наприклад, зараз. От Київ, от Одес, Київ, Одеса 10, ми запитували також, чи є плани. Да, планують піднімати до 15, ведуться розрахунки щодо обґрунтування вартості тарифів. Тобто Одеса над цим працює, хтось вже підняв, хтось вже два рази підняв, Луцьк от сьогодні піднімає, тому що ну, далі вже нема як. Ми ще розуміємо, що, напевно, на вартість тарифу самого впливає і протяжність маршруту. Чим більше місто, тим так само. Звичайно. Це ж впливає вартість, пального, заробітна плата і кількість пасажирів. І порядність пасажирів. От теж, про що ми б'ємося чим і далі. Чим готівка буде бити по тому, що ми всі розуміємо, вона нікуди не зникла. От, пане Борисе, ви зі мною погоджуєтеся. Вона є в маршрутках і зі мною погодяться ті люди, які дають готівку далі. Чим це буде нам в мінус? Ну, з тим, хто сьогодні платить, як ви сказали, стандартна історія. Той, хто платить, от зараз буде платити вже не 8, а 14 гривень. Якщо буде зберігатися готівка, то буде платити ще більше. Тому що перевізник – це приватна структура. Кожен з нас розуміє, що якби в нього був автобус і він виїхав на міський маршрут, то він як власник цього автобуса хотів би в кінці дня, в кінці тижня, в кінці місяця порахувати, скільки він заробив грошей. І якщо виявляється, що він не заробив, то він приходить до нас з вами і каже: «Лучани, я не можу вас возити, тому що я за вас плачу, і возити я вас не буду». Так от, щоб цього не допустити, ну це теж якась там майстерність не лише переговорів, а й розрахунків, правильно? Щоб цього не трапилось, а в цього в Луцьку, Богу дякувати, не трапилось, то от ведуться ці розрахунки. Якщо пасажир, ну там, маючи якусь свою мотивацію, платить готівку, тому що водій менше взяв, тому що не хочеться купляти карточки, тому що ще якась причина, то він не попадає в облік пасажира, який оплатив за проїзд. І перевізник, він коли... нульовий пасажир? Він взагалі його немає. Якщо нульовий пасажир – це той пільговик, який в тролейбусі провалідувався, там, ну, пенсіонер, наприклад, то це ми розуміємо, що за нього заплатив платник, і ми доплатили, але він був цей пасажир. Той, хто в маршрутці просто заплатив готівку, його немає. Просто фізично його немає. Ці гроші забирає водій особисто, тому що ті перевізники, які зараз працюють в Луцьку, вже немає перевізників, які хотіли, щоб була готівка. Вони от за цих два роки вони зникли, що я й передбачав, і неодноразово коментував. Будуть створені такі умови, що ті, хто хоче готівку, з нашого міста зникнуть. Зараз всі перевізники активно за те, щоб був, не, був тільки безготівковий розрахунок. Більше того, я сподіваюся, що в межах двох тижнів буде, ну може трьох тижнів, буде введений контроль, знову повернутий контроль маршрут. Транспортні засоби. І за цим будуть ще й контролери слідкувати. Зараз там йдуть теж ну, врегулювання процедурні цього процесу. Тому, якщо пасажир заплатив готівку, його немає. Перевізник про нього теж може не знати. Тільки водій собі гроші забрав. Але в будь-якому випадку перевізник, приносячи розрахунки, показує, дивіться, в мене було там 100 пасажирів на цьому маршруті. Ми дивимося свої дані, все це онлайн відразу видно. Я дивлюсь, точно за цей день на цьому маршруті було 100 пасажирів. І рахуємо. Я 100 множу на 14, от я заробив 1400 гривень, а дивіться, за пальне я заплатив стільки, в мене вийшло 1600. Тобто я 200 гривень втратив, я не їжджу. А насправді там ще було 20 пасажирів, які заплатили більше, ніж цих 200 гривень. І вже перевізник в плюс був би їздив, якби пасажири сплатили так, як потрібно. Тому тут ми солідарні маємо бути всі. Якщо ми не хочемо, щоб оцей тіньовий обіг готівки відбувався, то ми всі маємо платити електронним способом. Тоді все буде, всі цифри, які фігурують в розрахунках, будуть відповідати дійсності. Ви знаєте, ще один момент. Ми всі пригадуємо, коли в Луцьк мало приїхати майже 20 нових тролейбусів, так? За 29. Цієї... 29. Ось бачите, навіть помилилася з радості. Назвала тільки 20, хоча це теж багато. Їх приїхали, вони не всі в повній мірі, тобто ми зараз не отримали всі. Ні, всі. То... Всі вже є, всі 29. Всі 29 нові. На останній
8, здається, тролейбусів, чи 9 навіть, мали бути офіційно передані місту от сакрального 24 лютого. Там вже були заходи сплановані про те, що ми будемо підписувати. Ще якісь залишаються? Ось, ось в чому запитання. Ні, всі просто далі ми їх тихо прийняли, без пафосу. Всі тролейбуси вже кілька місяців, всі 29 курсують по нашому місту, лучани їх бачать. Чи можна збільшити кількість електротранспорту? Ви сказали, плюс-мінус, до 42-50. Вже буде збільшена, починаючи з завтрашнього дня. Є відповідне розпорядження міського голови ще тижневої давності. Ми готували технічно ті тролейбуси, які ми вже не випускали. Ну що, це мастильні матеріали заміняти, там техогляд пройти. Ті технічні вимоги, щоб можна було випустити, вони вже пройдені. Частина з них пройшла, частина продовжується, на це ще там раптом тиждень піде, і ми будемо максимально випускати всі ті тролейбуси, які в нас є. Ну, враховуючи там можливості електроліній, звичайно, тому що ми не можемо випустити там, не знаю, 1000 їх. Не того, що нема, того, що ще електромережа не витримає. Максимально будуть використовуватися всі тролейбуси до тих пір, поки там ціна на електроенергію буде зберігатися. Якщо це вирівнюється в ціні, то тоді не буде такої доцільності. Зараз буде максимальна підстраховка, давайте це так назвемо, можливих збоїв в рухі автобусів нашим електротранспортом. Про які я збої говорю? Ну, ми ще не знаємо точно, наскільки швидко і чи буде врегульована ситуація з постачальним палива. Автобус їздить там з порушенням графіку не тільки, їздив, давайте, не тільки з порушенням графіку, не тільки тому, що було невигідно, нерентабельно, тому що він заправитися не міг. Або стояв в черзі, звичайно. Ну, там є така рутинна робота, це і переговори з заправними станціями, і прохання, що заправте наших перевізників. Часом читаєш коментарі там в соцмережах, а що ви не можете домовитися з заправкою про те, щоб там вони заправлялися в певні години, і тільки вони, а більше ніхто. І таке враження, що ми до цього не можемо догадатися. Та ні, звичайно, таких елементарних пропозицій всі догадуються, просто є технічні моменти, що це справді неможливо зробити. Коли ми домовляємося з однією заправною станцією, там сьогодні є пальне, і перевізники там заправляються, а завтра і під наступних 3 дні там його просто немає, а треба переїжджати на якесь інше місце, і це вже виявляється, що там хтось стоїть, там хтось з приватним транспортом, наприклад, 2 години в черзі, і тут йому кажуть, так, зараз ти тікай, будуть тут автобуси заправлятися, тому що там, де ми домовились, немає, вони сюди переїхали. Ясно, що в Лучан це викликало бурю негативних емоцій, тому так ніхто не робив. Але про те, що наші автобуси мають бути заправлені, там, то в нічний час, то, щоб нас інформували, де це пальне буде, і ті автобуси ми туди якось дозовано відправляли, повідомляли про це перевізників, щоб не створити ситуацію, що все, приїхали автобуси, всі решта лучани, втікайте, ви не заправитесь ніколи. От, ну, це приблизно така рутина, вона щодня робиться. І, ну, може, про неї не варто говорити, але це так, я доганяючи ті коментарі, які... Обов'язково з'являться. Так, да, які обов'язково з'являться. А що ви не можете додуматися до такого? Та можемо, звичайно, просто. Коли ви попробуєте це робити, то зрозумієте, що є десятки таких моментів, нюансів, які не дають можливості зробити саме так, як в цьому коментарі написано. Ви знаєте, я просто на сам кінець трішки відхилюся від теми вартості проїзду в тролейбусах і, зокрема, в маршрутках. Нагадую, вже від завтра він вартість в маршрутках буде 14 гривень. Наскільки складним є цей бюджетний рік, цей бюджетний квартал, який завершується? Якщо квартал, то там в межах 80%, я думаю, він буде зроблений. Бюджету. Так. Ну, як вам сказати? Ми його, максимально мінус. Ми його витримали. Ну, я, можливо, ще не все знаю, тому що він ще не завершився. От. А стосовно року, ну, не то, що складним. Тут він не передбачуваний. От що. Тут от зараз в... Середина червня, що буде до кінця червня, передбачити ще складно. Що буде до кінця літа, ще складніше. До кінця року взагалі неможливо. Якби ми розуміли зараз, могли якимось способом спрогнозувати, адекватно спрогнозувати, що в нас буде в грудні, то ми відповідні заходи б робили б зараз в червні, щоб в грудні цього не було. Але це спрогнозувати просто неможливо. Любий там фінансист чи економіст вам те саме зараз підтвердить. Тому що, ну, структура ринку в всіх галузях, вона зараз порушена. Вона налаштовується на нові умови, які теж нестабільні. Ну, така війна.
Така історія триває в нашій Україні, зокрема в Луцьку. Зокрема, я нагадаю, Борис Смаль, директор департаменту економічної політики Луцької міської ради, був гостем наживо одразу в нашій студії 12-го каналу. Я вам дякую за час, цю обідню перерву, для того, щоб повідомили усіх лучан про зміни в тарифі. Дякую вам. Нагадаю усім нашим лучанам по тобі екрану, якби негативно ви реагували на підняття цін, адже зрозуміло, що є до цього різне ставлення. 14 гривень вартість проїзду у маршрутках вже від завтрашнього дня. Ну і зрештою далі чекаємо плюс-мінус 2 тижні на коригування цін і в електротранспорті. Тож будьмо до цього готові. Ну а 12-й канал розкаже вам про це першими. Не перемикайте.